На День міста до Дніпра завітав гурт «Казка». Незвичний концерт у метрополітені зібрав шанувальників артистів. До виступів під землею вони вже звикли. Солістка гурту Олександра наголошує, за Дніпром сумувала, адже місто нагадує їй рідний Харків. Привіт, нас звати гурт «Казка». Я Олександра, це Дмитро, це Нікіта. Сьогодні ми виступаємо в вашому місті Дніпрі. Хочемо привітати одразу всіх зі святом. Дуже приємно бути сьогодні. Для нас це величезна честь сьогодні співати, коли ви відзначаєте ваш День міста, та ще й в такій незвичній локації в метро. Ми виступали вже в Києві на День незалежності в метро, тому це дуже... Вже для нас так, це так символічно в рамках того, що зараз в нашій країні війна. Це найбезпечніше місце, тут можна спокійно віддатись повністю людям, знаючи, що і люди в безпеці, і ти в безпеці. Тобто в метро це зараз в реальних умовах, в наших, яких ми живемо, зараз найкраща локація. У Дніпрі ми виступали достатньо давно, мені здається, роки два, мабуть, тому. Тому дуже засумували вже за цим містом. Я сьогодні гуляла, місто неймовірно гарне, мені дуже схоже на Харків, тому, якщо чесно, не змогла трохи стримати сліз, бо в деяких вулицях насправді прям дуже-дуже схоже, і метро дуже схоже на харківське також. Тому, бачачи це місто, тим більше, що я знаю, що вночі сьогодні, там був сьогодні приліт, і якраз проходила повз, і дуже страшно спостерігати за там містом, яке було таким цвітучим і гарним. Зараз усюди валяється шкло, і дуже через це неприємно на душі, але всі моляться за те, щоб це було таке найменше, що трапилось з Дніпром, і думаю, що все буде добре. Гурт виконав свої хіти, а також кавери на відомі українські пісні. Кажуть, потрохи починають створювати щось нове, попри реалії війни. Якраз півроку, у нас за півроку вийшла тільки одна пісня. І ці півроку ми повністю направили на те, щоб допомагати ЗСУ, допомагати і волонтерством. І зараз вже потрошку починаємо якось прокидатись в музичному плані, починається вже якась жага до чогось нового, хочеться все ж таки зробити новий альбом, тому що ці півроку, все ж таки, я думаю, як і у всіх українців, пройшов якось дуже сумбурно, не було якогось розуміння взагалі реальності, тобто кожен день він однаковий, кожен день ти просто мрієш, щоб закінчилось все, і навіть не було думок про те, щоб творити щось. Ми зробили одну пісню, тільки те, що прям сиділо сильно в нас в душі, і більше нічого не могли робити реально, тільки зараз почали. Вона називається «I'm not okay», ми її випустили ще в березні і зняли на неї кліп, і вона якраз про те, що тоді мене бентежило більше всього, це таке про те, як під час війни ми розстаємось з нашими близькими, і дуже багато хто дуже довго їх і до сих пір не бачить, тому це таке теж дуже важливе і важке питання. Також гурт гастролює і за кордоном, аби допомагати ЗСУ. Так вийшло, що перший раз я їздила одна в Америку, і ті концерти, які були, вони були експромтом. Це було 5 концертів якраз тоді, коли ми познайомились от прямо там на місці з організаторами, які збирали на якісь там конкретні фонди, і ми їм допомагали. В тих концертах брало багато ще українських інших артистів. В цей раз ми їдемо запланованим туром, саме тільки «Казка» їде 8 міст, мені здається, і ми прямо хопимо і Канаду, і Америку, і, звичайно, цей тур буде благодійний, буде відсоток направлятися на ЗСУ. Концерт пройшов яскраво та емоційно. А наостанок співачка побажала місту спокою та тиші і зазначила, що має дуже багато друзів у Дніпрі. Шановний Дніпро, прекрасний, гарний Дніпро, молодіжний Дніпро, квітуче. Ми дуже любимо ваше місто, ми бажаємо, щоб над вашим небом завжди панувала тиша і спокій, щоб найгірше, що було у вас, це сильний дощ, як сьогодні був. І бажаємо вам всього найкращого. Люди з Дніпра дуже щирі, дуже справжні, дуже веселі.
Тому я маю багато друзів з Дніпра. Вітаємо вас з ним міста, ви класні. Цьому.